відеопрограмі Львівського прес-клубу «Одне питання» пан Юрій Дубик, архітектор-реставратор, доцент кафедри реставрації та реконструкції архітектурних комплексів Національного університету «Львівська політехніка». Одне запитання до вас. Як ви оцінюєте креативну адаптацію ЮНЕСКОвого Львова під ресторани холдингу «Емоцій Фест», яких зараз налічується, напевно, уже до 20 у Львові? Щоб проілюструвати подібні адаптації, давайте звернемось до інших об'єктів ЮНЕСКО, які ми зараз маємо в Україні. В кінці червня на сесії в Камбоджі 16 українських церков були прийняті теж до списку ЮНЕСКО з території України і з території Польщі. Рівно через тиждень після цієї події ми відвідували церкву в Путевичі і вже зустріли групу американських туристів зі Сполучених Штатів, які, дізнавшись з інтернету про об'єкти подібні, приїхали відвідувати і дивитися на унікальне явище української культури – українські дерев'яні церкви. Ці церкви складаються з дерев'яного зрубу, вони покриті гонтям, вони мають всередині в інтер'єрах збережені унікальні розписи на стінах, і, власне, тим вони є цінні туристам, які приїжджають в Україну. Рівно ж такі самі пам'ятки є і у Львові, як пам'ятки, які належать до списку ЮНЕСКО. Єдина відмінність, що збудовані вони не з дерева, а збудовані вони з кам'яного чи цегляного мурування. Але рівно ж так само в них є збережені малярські елементи, унікальні елементи дерев'яної різьби з різних періодів, починаючи від 14 століття і завершуючи 19 століттям. І цінні, унікальні вони є тим, що вони зберегли свій автентичний вигляд або вигляд пізніших перебудов, рівно ж цінних для нас. Власне, пам'ятка означає пам'ять, тобто вона до нас доносить інформацію про те, як жили наші предки, і цю інформацію ми повинні донести і нашим нащадкам. І коли ми замість збереження автентичності починаємо руйнувати пам'ятку, то відповідно через деякий час в нас цієї цінності не залишиться. Це що робить холдинг «Емоцій Фест»? Чи це руйнація? Чи креативна адаптація? Як це можна охарактеризувати? Однозначно, це можна вважати вбивством пам'ятки. Тому що, власне, через втрату автентичності ми втрачаємо цінність цього об'єкту, заради якого вона і була в свій час прийнята до пам'яток ЮНЕСКО. Як частина, звичайно, Львова, яка була прийнята до пам'яток ЮНЕСКО. На вашу думку, як можна запобігти цьому процесу? Ми в Україні маємо достатньо багато важелів, в першу чергу юридичних, нормативних, для того, щоб запобігти цьому процесу. І більшість громадян, які освоюють пам'ятки, адаптують пам'ятки, в той чи інший спосіб стараються достосуватися до українського законодавства в сфері як реставрації, так і пристосування таких об'єктів. На жаль, є окремі, як ви сказали, холдинги, які абсолютно не дотримуються законодавства, що приводить достатньо до руйнування пам'ятки. Які контролюючі структури, владні структури, могли би вплинути на цей процес? Згідно українського законодавства існує цілий ряд структур, які відповідають за збереження культурної спадщини. Зокрема, ну ви знаєте, що у Львові існує управління охорони історичного середовища, є відповідні державні служби, зокрема управління охорони культурної спадщини Львівської обласної адміністрації, є відповідні зверхники і очільники в Києві цих структур, і власне на них є покладено обов'язок за дотриманням законодавства як в сфері охорони, так і в сфері проведення будь-яких ремонтних, реставраційних, адаптаційних робіт на подібних об'єктах.